Вітаю, з вами календар рибалки. Наприкінці червня для рибалок відкривається купа можливостей. Добовий цикл годування зміщується на вечірні та ранкові години та починає стабілізуватись. Добігає кінця нерестова міграція, по закінченні якої мирна риба залишиться на ділянках з найбагатшою кормовою базою. Хижаки ж курсують десь поряд, тримаючись об'єктів свого полювання. На цьому тижні ми поговоримо про ловлю пласкирки, сома та чехоні. А зараз докладніше. З середи по суботу по всій Україні пройдуть дощі, подекуди з грозами. Ртутний стовпчик коливатиметься між 24 та 32 градусами. Вночі ж температура не впаде нижче плюс 14 градусів. Активність сома з початку червня стабільно зростає. Ці гіганти не полюбляють теплу воду. Коли опівдні вона пригрівається до максимуму, соми переміщуються до своїх ям, з котрих не виходять до вечора. Навіть дощі з грозами не здатні знизити спеку. Тож на трофейну ловлю сома варто виходити або вранці за годину до світанку, або вже в темну пору доби. Ця риба буде шукати собі їжу під невеличкими мостами та нависаючими над водою деревами, у рясно зростаючому лататті, на ділянках, де прохолодні та швидкі потоки впадають в основну річку. Ловлять сома найчастіше за допомогою спінінгового або фідерного водилища, довжина якого не перевищує 3 метрів. Воно, в першу чергу, має бути міцним та гнучким, щоб витримувати великі та нерідко дуже тривалі навантаження. Якщо ловля ведеться за допомогою фідера, то в якості привади використовують капустянку, жабічі лапи або м'ясо креветки. У випадку зі спінінгом найчастіше використовують воблера або блешні довжиною не менш як у 10 см. Плоскирка по закінченню нерестового періоду у другій половині червня знов починає харчуватись. Після досить нетривалої паузи її невеликі та середні особини вранці та ввечері шукають собі корм у прибережній зоні. Велика ж пласкирка веде досить потайний спосіб життя. Тримаються далеко від берега, на досить глибоких та рельєфних ділянках. Останні навпротяг всього року тримаються невеличкими групами, знайти які здебільшого можна лише у великих ріках та глибоких озерах, де вони тримаються русла та ніжних, найглибших бровок біля рясної підводної рослинності. Трофейні екземпляри, у свою чергу, набагато простіше ловити за допомогою фідера довжиною у 4 метри та тестом у 100 або більше грамів. У якості насадки в цьому випадку найкраще працюють опариш та пучок мотиля. Апетит чехоні різко підвищується перед опадами, особливо якщо останні супроводжуються грозами. Вдень тримається поверхневих горизонтів, але з наступом темряви переміщується на глибокі ями та інші заглиблення та рельєфні донні ділянки, де можна сховатися від течії. Наприкінці червня вона шукатиме собі корм на невеликих пісочних косах та глибоких ям на кордоні швидкої та повільної течій. Невелику чехонь ловлять переважно на поплавкові снасті, а в якості привади використовують мотиль та червоні хробаки. Також непогано працюють мухи, гедзі та невеличкі коники. Дорослу чехоню також можна ловити на поплавкові снасті, на живця або бутерброди з личинок. Варто зауважити, що набагато ефективніше у цій ситуації себе демонструє спінінг у поєднанні з мушками, твістерами та блешнями, довжина яких не перевищує 4 см. Підіб'ємо підсумки. Цього тижня погода обіцяє бути похмурою. Але це можна використати на свою користь, особливо якщо мова йде про рибалку на не дуже теплолюбні види. Сом починає годуватись вночі та вранці, шукаючи здобич неподалік від берега. Ловити будемо спінінгом на крупні воблери та блешні. Пласкирка вранці та ввечері підпливає до берега, де її можна ловити фідерною чи поплавковою снастю, на храбака чи мотиля. Чехонь навпаки тримається подалі від берега, зграї якої чудово реагують на блешні та силіконові привади. Я бажаю вам добре провести час на рибалці і до зустрічі на водоймі!